Псевдо-СБУшників затримали на Запоріжжі. Група злочинців створювала штучні конфлікти з місцевими підприємцями, а потім вимагала з них гроші. Якщо ті відмовлялись платити, погрожували, що закриють бізнес, покалічать або вб'ють. Банду затримали на Гарячому під час спецоперації, коли шахраї виманювали у чергового підприємця 80 тисяч доларів. Їм загрожує до 12 років тюрми.